Вільна нитка – це про збереження української традиції, про популяризацію української культури. В нас є такий слоган «Від нескорених до успішних». Це про те, що в кожного є шанс, в кожного є можливість, і ми створюємо можливості для жінок. До повномасштабної війни Наталія Дрисвєннікова опікувалася шелтером для тих, хто зазнав домашнього насильства. Наразі він дещо змінив своє призначення і став прихистком для жінок, постраждалих від війни та звільнених з полону. Проте для утримання його мешканців були потрібні ресурси, тож виникла ідея створити соціальне підприємство «Вільна нитка». Наш основний продукт – це сорочка з історією. Тобто це автентичний орнамент. Ми пояснюємо, що закладається в кожний стібок. З іншої сторони, це історія жінки, яка робить для вас сорочку. В кожний наш виріб ми вкладаємо таку листівку, де написано, хто її зробив. Кожен, хто одягає таку сорочку, непереможний, адже за нею сила поколінь, кажуть майстрині. Частину прибутку від продажів виробів вільної нитки спрямовують на підтримку притулків для жінок. Ми бачимо в цьому користь, тому що ми показуємо наші надбання. Це дуже привабливої сторони. Це не про червоні атласні штани, і не про пластикові віночки. Це про те, що кожен орнамент він має своє значення, має свій сенс, і про те, що сорочка вишита – це більше, ніж одяг. Це оберіг. У крафтовій майстерні працюють 5 жінок. Зважаючи на те, що вони перебувають у шелтері тимчасово, а замовлення треба виконувати постійно, на роботу запрошують місцевих мешканців і переселенців. Але ці дівчата, що не проживають в шелтері, вони навчають. З часом просто все стало на свої місця. Вони навчають їх дівчат, які приходять до нас, можуть з нуля навчити. Не всі хочуть навчатися цій справі, але ті, хто хоче, той робить. Валентина Литвиненко мешкає неподалік притулку. Дізнавшись, що майстерні потрібні вишивальниці, одразу попросилася на роботу. Зараз вона разом із напарницею виготовляє хустки янголята. Це ручна робота. Це ручна робота. Ми вишиваємо на машинці. А всі ці малюнки, які у нас рішельє, обшиваються вручну. Лариса Джабарова родом із Луганська. Понад 4 роки була в полоні. Звільнили жінку завдяки обміну. Так вона опинилась на Київщині. У соціальній майстерні працює півроку. За фахом швачка, мережити навчилася вже тут. Своєю роботою дуже задоволена. За добу 4-5 косинок виходить. Сорочки також 2 можна вишити за добу. Одні дівчата працюють у денну зміну, інші – в нічну. З початком повномасштабної війни шелтер опинився в окупації, адже розташований неподалік стратегічного об'єкта. На щастя, всіх його мешканців вдалося евакуювати. Будівля вціліла, тож після деокупації у приміщенні зробили дрібний ремонт, облаштували майстерню в модульному будинку і налагодили виробництво. Придбати першу вишивальну машину допомогли небайдужі українці. Тканину та нитки закупили на кошти, які виграли в конкурсі бізнес-проєктів. Тому що, невідомо було, які вишиванки. Війна. Люди рятують своє життя, люди гинуть, травмуються, а тут сорочки. Здавалося, що це щось таке не дуже важливе. Але насправді ми відчули дуже велику підтримку від людей, навіть від незнайомих людей. І вирішили, що це треба робити, незважаючи ні на що. На початку травня 2022 року «Вільна нитка» отримала велике замовлення від американської діаспори на виготовлення сорочок з орнаментом усіх регіонів України. Для цього довелось залучити фахівців, провести дослідницьку роботу та підготувати схеми для вишивальної машини. На той час шелтер не працював, оскільки тут була замінована територія, і у мене в Вишгороді була швейна майстерня, якою займалася ще до роботи шелтерів. І ми почали відшивати вишиванки саме в Вишгороді. Замовлення жінки виконали вчасно. Це допомогло їм повірити в себе та розвиватися далі. Цю сорочку замовили нам друзі і волонтери військового, який наразі перебуває в госпіталі. Проходить процес реабілітації. Він сам з Київського регіону, і тому ми зробили йому сорочку з орнаментом Київського регіону. Маємо надію, що він швидко одужає.
і повернеться до звичайного життя. Крім вишиванок, фартухів та хусток, у вільній нитці виготовляють худі з орнаментом найдавнішої сорочки, що була знайдена на території України. Серед планів – відкриття ще однієї соціальної майстерні на Київщині. Це дуже важлива справа, яку варто продовжувати, адже вона допомагає жінкам відновитися, отримати професію та побудувати нове життя.